Об 11:45 колона тернополяна рушила від архікатедрального собору до площі Героїв Євромайдану. Наші діти, батьки стоять. О 12-й годині відбувся мітинг «Реквієм». Іван Мандрик з села Тарасівка з Бараського району. Він – тернопільський дід Майдан. З перших днів в Тернополі, а потім поїхав до Києва ради своїх дітей, дочки Оксани, сина Юрія, і своїх онуків, шість онуків, щоб вони жили в вільній, незалежній, українській, Богом даній землі. Тернополянка Юлія Сушко прочитала зі сцени поетичну композицію «Пам'яті Небесної Сотні». Боліло в грудях, сотню проводжали, безсмертну сотню в сині небеса. Сьогодні вшановують пам'ять моїх побратимів, моїх найрідніших. Чую борг, великий борг перед тими хлопцями, які поспішили від нас піти. І ми всі, ті, що зараз живі, ті, що тут в тилу, зобов'язані прожити не тільки своє життя, а й дожити за тих хлопців, яких з нами вже, на жаль, нема. Священнослужителі відправили панахиду за усіма героями Небесної Сотні та загиблими на сході України. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Погинули наші діти, що зробимо? І він погинув, які зараз і зараз гинуть. І кожен, коли чую, то серце розривається, і чую, чи поранені, чи загинули, то знаєте, не можу. То і молишся за них, і просиш за тих, що загинули, і просиш, щоб ті, що поранені, щоб виздоровлювали. Дуже-дуже важко. Кажу, основне тільки миру, щоб не гинули більше наші люди. Ян Ожуганич з Донецької області зараз проживає у Шумському районі. Я сьогодні прийшов сюди, щоб вшанувати героїв, які полягли на Майдані. За нашу незалежність. Я теж хочу, щоб наша країна була незалежною. Тому що мій батько воює на сході. Він також воює за нашу незалежність. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.